Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо в домашніх умовах цукерку Bounty, і я впевнена, що вона полюбиться всій вашій родині. Нам знадобиться згущене молоко 70 г, кокосова стружка 100 г та чорний шоколад 100 г. Висипаємо кокосову стружку в посудину, додаємо до неї згущене молоко і перемішуємо. Коли структура стала однорідною, беремо, формуємо кружочки або такі продовгуваті формочки, як Bounty з магазина. Щоб тісто не липло до рук, потрібно їх змочувати водою після кожної формочки або надягнути рукавички, яких у мене цього разу не було, на жаль. Я вже робила ці цукерки декілька разів, і якраз форма м'ячика мені найбільш подобається, а ви можете робити продовгуваті. Всі готові цукерки викладаєте на форму, застелену пергаментом, і потім готові всі цукерочки кладете в морозиловку на 30 хвилин. Поки вони там лежать, ви розтоплюєте шоколад на водяній бані. 100 г чорного шоколаду кладете в посудину, включаєте плиту та на невеликому вогні розтоплюєте. Ось у мене шоколад уже розтоплений і цукерочки заморозились. І тепер кожну цукерочку кладемо в шоколад і ложечкою обмокуємо в шоколад. Так як вони холодні, вони дуже швидко притягують до себе шоколад. І знову викладаємо у форму на пергамент. Цукерки в шоколаді ставимо до холодильника на 20 хвилин. Ось такий смачнющий смаколик у нас готовий. Він готується дуже швидко і, надіюсь, він полюбиться усім вашій родині та вашим друзям. Коли ви спробуєте таку смакоту, ви більш ніколи не будете купувати в магазині Bounty. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до нових зустрічей!